Наша Гануся в Києві. І ось наші котяри зайняли її ліжечко. Сьогодні прокидаюся і бачу таку картину. Сьогодні це 6 квітня 2017 рік. Отакі котерики ми маємо. Особливо цей Джордано. Так як він вміє спати, пози приймати, так ніхто, жоден кіт не вміє. І наша Бінька теж вона спить. Цікаво, як наша Гануська тут зверху, як їжачок. Ну це так, це насіння. Кімнатка, вже на кінець-то вона має свою кімнату. Ой, яка навіть закривається. Так, як завжди, безлад. Своїм столиком. Ось так. І зачиняється.